України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цьогодення. Далі у випуску. Катівня у місцевій школі та референдум під прицілом автоматів. Як жителі села Біляївка на Херсонщині жили під окупацією рашистів та як зустрічали ЗСУ? Як заощадити світло та підтримати енергетичний фронт? Відкритий зібрав лайфхаки економії електрики. Про війну мовою пластики та авангарду. У драмі Ком прем'єра вистави про події в Україні. Про це та інше більш детально. По обіді ворог вдруге за добу вдарив по Дніпропетровщині. Поцілив по енергетичній інфраструктурі в Кам'янському районі. Ворожа атака спричинила пожежу та серйозні руйнування на місці прильоту. Вогонь вже загасили, повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Не допомагайте ворогу. Після сьогоднішньої атаки ворожих дронів по всій Україні заступниця міністра оборони Ганна Маляр застерегла від несвідомого поширення розвідінформації. У соцмережі українці почали поширювати фото уламків збитих шахідів. Така публікація може нашкодити, наголосила Маляр. Адже якщо на фото видно бортовий номер ворожого безпілотника, то противник може зробити висновок, долетів дрон до цілі чи ні. До того ж, ворожі ЗМІ можуть використовувати цей факт для пропаганди. Через обстріли енергетичної інфраструктури на Дніпропетровщині запровадили стабілізаційні відключення електрики. Таке рішення прийняли в Національній енергетичній компанії «Укренерго». Подача світла зранку була обмежена на житломасиві «Парус» у Дніпрі, а також у Кривому Розі. Частково у Кам'янському, Павлограді, Синельниковому, Нікополі, а також в окремих селах деяких громад регіону. Стабілізаційні відключення світла – міра вимушена. Заради уникнення масштабних відключень, пояснюють в «Укренерго». Нагадаємо, в області триває режим заощадження електроенергії. Варто мінімізувати використання електроприладів з 8 до 11 та із 17 до 23. Режим тотальної економії. Так українці можуть допомогти енергетикам протистояти окупантам, поки ті тероризують критичну інфраструктуру. Жити без електроприладів в сучасному світі важко, але тимчасово можливо. Поради енергозаощадження від дніпрян збирала Ніколь Савченко. Ми зарані заготовили свічечки, тому такий не найкращий, але може бути ліричний вечір провести у огонька. Кругу сім'ї прийдеться і при свічах. Нічого в цьому страшного нет, треба во всьому искать лучше. Світ – це істочник життя, він може бути в будь-яких формах. І согреет, і об'єднить, і заодно спасе від темноти. Валентина та Ігор дбайливо використовувати електроенергію вже звикли. Від електричних приладів подружжя не відмовляється, але користуються ними з розумом. Електрочайник. Зараз ми так, тільки нагріваємо стільки, скільки вип'ємо. Ну, мінімум, бо менше не можна. Воно нам вистачає на дві чашечки чаю ввечері. Зранку ми каву. Ну, кава на газі. Допоможе економити ресурси і холодильник. Його родина настроює залежно від погоди за вікном. Ба більше, навіть посуд має значення. Ось, щоб покормити чоловіка, в мене залізні я не ставлю. Бо пластмасові менше беруть холоду, тому економніше. У ванні електроприладів теж вистачає. Пральна машина в родині Чалих зараз працює лише вночі. І мережі легше, і тариф дешевший, каже пані Валентина. Холодної пори року до списку енергопожирачів додався і бойлер. З учетом того, що ми пенсіонери, треба на всьому економити, іначе бюджет потече вместе з гарячою водою. Тому ми його практично включаємо на ніч. Он автоматически регулируемый, автоматически отключается. За ночное время он вполне нагревается, и этой горячей воды достаточно на целый день при необходимости. Водонагрівач – чи не найбільш енергозатратний прилад в українських оселях. Електрики дають практичну пораду – за можливості вимикати бойлери з розеток або радять придбати спеціальний девайс. Существують зараз такі варіанти устройств. Це називається, в простонароді, умна розеточка. Вона програмується і витримує бойлер на 80, 100, 120, 150
литров. Вы можете запрограммировать его время включения, время выключения. В остальное время он будет просто простаивать. Режим енергоекономії – ще й можливість заощадити. Якщо дотримуватись простих правил, можна зберегти до 50% коштів за електрику, зазначають фахівці. По можливості покупайте енергозберігаючі бытовые приборы. Приобретайте LED-лампи і енергозберігаючі світильники. Используйте обогреватели с минимальным потреблением электроэнергии. Это керамические или теплые полы. Утепляйте свое жилище. Ще одна порада – не залишати в розетках зарядні пристрої та вимкнені телевізори. Щодня вони споживають енергії на кілька копійок, щороку – на кілька сотень гривень. Одно таке устройство в місяць потребляє приблизно 0,2-0,3 кВт. Давайте умножим на сім'ю. Обыкновенная сім'я – 3 таких устройства. Это уже порядка 1 кВт. 1 кВт – это около 2 гривен. Это где-то порядка 500 тисяч гривен в год. Якщо дозволяє сімейний бюджет, фахівці радять придбати розумний вимикач. Керувати не можна навіть на відстані. На етапі ремонту ми советуємо людям встановлювати в квартирі мастер-виключатель. Тобто, коли ви уходите из дома, вы одним движением руки выключаете все приборы, которые можно отключить. Економити електрику можна не лише у власній оселі. Багато енергії їдять лампочки в під'їздах, а це вже відповідальність за енергозаощадження колективна. Якщо ви живете, наприклад, в багатоквартирному домі, і у вас в під'їзді встановлені світильники на лестничних площадках, желательно їх замінити на LED-світильники з датчиком движения. То есть они не светятся постоянно, они работают только тогда, когда мимо них кто-то проходит. Зараз допомогти нашій енергосистемі може кожен, наголошують в Укренерго. Тож закликають українців обмежити користування електрообігрівачами, бойлерами, кондиціонерами, пральними машинами, електропечами, зокрема у години пік із 17 до 23. Зараз енергетики у посиленому режимі ліквідовують наслідки масштабних руйнувань. У деяких регіонах вже розпочалися, на жаль, перебої зі світлом. Ситуація дійсно напружена. І щоб втримати енергосистему, наразі дуже важливо зменшувати споживання електроенергії. Сьогодні це мають робити усі без виключення українці. Дніпряни не нехтують режимом тотальної економії електроенергії, а сприймають його як національний флешмоб. Люди знімають ролики з енерголайфхаками та ширять їх у соцмережі. Доню, а що ти робиш тут у темряві? Зменшуємо навантаження на енергосистему України. Ніколь Савченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Відео з корисними лайфхаками, як виживати без електрики та зв'язку, записав на своєму YouTube і блогер із Харкова. Так, Павло рекомендує при собі мати кишенькове радіо, аби бути в курсі новин, якщо залишились без зв'язку. Обов'язково павербанк для зарядки пристроїв. Забезпечити себе треба також запальничкою, туристичною кухнею з газовим балоном, термосом, а також радить придбати невелику туристичну пінку, яка теж стане в пригоді. Серед головних мастхевів цієї зими для будь-якого українця, зазначає Павло, ліхтарики. У вас вільні руки, коли ви ним користуєтесь. В ньому є декілька режимів. Там слабкий, більш яскравий, ще більш яскравий, турборежим, є червоний ліхтарик. Теж дуже зручна штука. Це вже не так обов'язково, бо налобний вам, в принципі, може замінити. Це маленький ліхтарик, який є розсіяне освітлення. Тобто, якщо налобний він кудись направлений, то коли не буде світла в квартирі довго і вам захочеться зайнятися якимись там справами мінімальними, там зуби почистити і щось може приготувати і так далі, то вам легше буде користуватися розсіяним світлом. Потрапили на весілля, вирішили наші військові, коли зайшли до одного з деокупованих населених пунктів на Херсонщині. Виявилося, так місцеві зустрічали ЗСУ, радіючи звільненню села. 80 мешканців з півроку жили під окупацією. Розповідають, росіяни виносили з хат все, що бачили, а в місцевій школі облаштували катівню. Скільки там замордували українців, з'ясовуватимуть слідчі. Люди ж потроху оговтуються від пережитого і намагаються відновити своє життя. Про буття поряд з ворогом та референдум під прицілом автоматів. Далі в нашому сюжеті.
Пані Валентина прожила в окупації в селі Біляєвка від першого до останнього дня. Каже, нікому не бажає пережити те, що випало на її долю. Через обстріл боялися з чоловіком навіть вийти з двору. Не знали, де сховатися. Жінка й досі полохається від гучних звуків. Водночас її родичу не пощастило пережити окупацію. За що росіяни замордували до смерті 35-річного Дмитра, і досі невідомо. Ні, півп'ятого його забрали. Танк під'їхав, руки назад і забрали. Побили так. Подбивалося на світі, і він кинули, він так і помер. Він так і помер. Катівню окупанти облаштували на другому поверсі місцевої школи. Скільки селян замордували в маленькій кімнаті, зараз з'ясовують слідчі. Полонених утримували в нелюдських умовах тижнями. Жорстоко били, не давали їжі та води. Тут цього всього не було, це пізніше появилось. Тут єдине, що було, це оці бутилки, де вони мусили ходити в туалет, і голі доски. Били, катували. Відомо, що пласкогубцями ламали пальці на руках, жорстоко били руками, ногами і майже кожен день. Від першого дня була в окупації пані Наталія. Розповідає, армія агресора зайшла до села десь у 20-х числах березня. Перше, що зробили окупанти, вилучили в місцевих мобілки, а потім почали мародерити. Виносили з хат місцевих все, що бачили: комп'ютери, телевізори, холодильники, морозильні камери. У російському стилі пройшов у вересні і так званий референдум. Прийшли якісь двоє в цивільному, один з коробочкою. Три автоматника прийшло. Один там став, один там. Ну і голосуйте. Я не голосувала, лично я ні. Ось хазяйка цього дому голосувала, я ні. Ми зразу поїхали, сказали, що ми не з цієї вулиці, і поїхали. Я не знаю, що було в бюлетенях, чесно. Біляєвку та ще 15 населених пунктів на цьому напрямку Херсонщини ЗСУ звільнили за кілька днів. Зробили це військові 60-ї окремої піхотної бригади. Кажуть, завдяки ретельному плануванню та бойовій злагодженості підрозділів операція пройшла успішно. Благодаря тому, що зайшли і з флангів, ну, з двох флангів, і прямо, звісно, народ вже почав, вони почали убігати. Там і 120-ті міномети захватили, знаєте, і там... Вот третій день там щось 6 або 7 танків вони бросили. Правда, 62-ки, вот эти старенькі, но все равно, да, вони оставили їх, вони в посадках так і бросили їх. Так, противника вибили з позиції, кажуть військові, і посунули його ще на 50 кілометрів вглиб Херсонщини. Але не варто недооцінювати ворога. На цьому напрямку в рашистів був час укріпитися і підготуватися до контрнаступу ЗСУ. А вони вже давно йшли до цього. Вони давно вже до цього готувалися, і в них досить продвинуті війська зв'язку. У них працюють такі репи, як «Красуха». Вони повністю заглушають наш. І, на жаль, крім знищення цієї техніки, авіацією або високоточними снарядами, нічого іншого боротьби немає. Наші військовослужбовці поступово звільняють населені пункти Херсонщини і відтісняють ворога. Кажуть, зупиняться, коли синьо-жовті прапори майорітимуть по всій території області. Я в наше ЗСУ вірю дужче, ніж в себе. З першого дня чекала. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». А тих, хто звільняв Херсонщину, нагородили. Танкісти, зв'язківці, артилеристи та розвідники. Майже 200 військовослужбовців 60-ї окремої піхотної бригади нагородили відзнаками командувача оперативного угрупування військ «Кривий Ріг» та медалями за хоробрість та незламні командувача стратегічного угрупування військ «Херсон». Урочистості відбулися на імпровізованому плацу в одному із щойно деокупованих сіл Херсонщини. Загалом за тиждень підрозділи ЗСУ звільнили від окупантів на цьому напрямку 16 населених пунктів. Один з нагороджених бійців встановлював прапор у звільненому селі. Каже, синьо-жовтий стяг до повернення ЗСУ місцеві пильнували, як зіницю ока. Гордість, по-перше, і радість в очах у людей, коли бачиш, що вони дивляться, чекають тебе, і півгода вони тебе чекали, і флаг був десь... Извлечен из подвала, то есть люди его берегли специально для этого дня. Треба звільняти нашу землю від всякої мерзоти, бо в мене багато дітей, п'ятеро, і вони повинні жити в вільній країні. Ніколи не пізно. Пасажири, які прогавили свій рейс через повітряну тривогу, можуть використати квиток, аби поїхати наступним поїздом в тому ж напрямку. Про це повідомляють в «Укрзалізниці». Компанія пояснює, для цього потрібно зберегти квиток та показати його провіднику, аби той підшукав місце у вагоні. Наразі потяги йдуть без затримок і за графіком.
мільйонів гривень на небіжчиках щомісяця. СБУ викрила масштабну корупційну схему у міській рятувальній службі. Затримані 10 посадовців – це майже весь керівний склад комунального підприємства. За даними слідства, на підприємстві процвітало хабарництво. Попри офіційний платіж у розмірі 3,5 тисяч гривень, чиновники вимагали від 10 до 50 тисяч за одне поховання. Такса залежала від локації кладовища та місця захоронення. У разі відмови родичів померлого платити данину, посадовці створювали штучні бюрократичні перешкоди для поховання. Співробітники СБУ задокументували 9 випадків одержання хабарів. Всім затриманим повідомлено про підозру за статтею «Обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою». Всім учасникам злочину обрана міра запобіжного заходу – тримання під вартою. Вони воюють на своєму фронті, рятують наших захисників. У Дніпрі з десяток медзакладів, де цілодобово б'ються за життя поранених. Хірурги роблять найскладніші операції, зокрема і мікрохірургічні. Це втручання, коли не можна просто зашити велику рану. Тоді проводиться повношарове пересадження шкіри, м'язів та навіть кісток. Такі операції можуть тривати до 10 годин. Лікування та реабілітація тривалі. Зараз хірурги рятують життя військових, які були важко поранені на Бахмутському напрямку. Був біля гармати, стався вибух. Вже в лікарні пам'ятався. Був бій. Виносили пораненого. Поки надавали медичну допомогу, прилетіло мені. Ну не так. Був один, стало два. Дніпровські медики рятують життя і цивільних. До відділень доправляють найважчих поранених через атаки окупантів. Завдяки золотим рукам хірургів вони зможуть надалі жити повноцінно. Як, наприклад, жителька Мар'їнки, якій ворожий снаряд розтрощив ноги. Прилетіла одна міна, прилетіла і роздробила одну ногу в повітрі, вибухнула. Друга прилетіла вже в землю. І у неї були два гомілковоступних ступневих суглоби, були з великими ранами, з оголеними кістками, і це був дуже складний випадок. Ми провели операцію з пересадки, не пересадки, а закриття дефекту за допомогою сорального клаптя. Вона вже вчора виписалась з закритими ранами і поїхала на наступний етап лікування до травматологів. Електрокардіографи, рентгени, пересувні апарати ультразвукової діагностики з високою якістю зображення. 45 медзакладів Дніпропетровщини отримали майже 400 одиниць сучасного устаткування. Це подарунок від Міністерства охорони здоров'я та Світового банку. На озброєнні лікарів з'явилися і капнографи. Це компактні пристрої, що слідкують за станом немовлят, які ще не здатні самостійно дихати. Цього обладнання потребували пологові будинки області, адже там турбуються не лише про вагітних Дніпропетровської області, а й Харківської, Донецької та Запорізької. В нашому відділенні виходжуються новонароджені дітки, починають з 23 тижнів вагітності і з 500 грамів. Але бувають дітки, які менше вага у них при народженні. Був у нас такий випадок, коли ми виходили дитинку з вагою 470 грамів. Ми отримали такий дуже необхідний для нас пристрій, капнограф, який допомагає вимірювати газ в видихаємому повітрі у діток, коли їм проводиться штучна вентиляція легень. Це портативний апарат УЗІ, тобто він пересувний. Це не такі станції, як звикли пацієнти, коли потрібно пацієнту йти до лікаря і проводити УЗІ-дослідження. Він пересувний, тому він дуже підходить для відділень інтенсивної терапії. Тобто ми не пацієнта до апарата транспортуємо, а апарат їде туди, де він потрібен. 8 бригад соціально-психологічної допомоги запрацювали цьогоріч на Дніпропетровщині. Вони у Дніпрі, Павлограді, Кам'янському та Кривому Розі. Мобільні бригади – це команди соцпрацівників та психологів, які надають екстрену та планову допомогу постраждалим від насильства. Якщо людина в небезпеці, її розміщують у шелтерах та соціалізують. Фахівці бригад інформують постраждалих про доступні послуги, роз'яснюють права та можливості отримання допомоги. Працюють без вихідних та виїжджають коли і куди.
куди потрібно. Випадків домашнього насилля під час війни не поменшало, повідомляють координатори мобільних бригад соціально-психологічної допомоги. Агресія зростає, і вона, на жаль, знаєте, так проростає саме вдома. Тому що нам страшно, нам лячно, ми хочемо безпеки, ми стресуємо через ту небезпеку, яка є зовні. І якщо не звертатися за допомогою, не стабілізувати свій психоемоційний стан, так, то домашнє насильство, там, де був ризик, воно починається. Дірок не буде. У Дніпрі продовжують ремонтувати найскладніші ділянки доріг. Приводять до ладу ті шляхи, які є частиною трас національного значення. У планах відремонтувати майже 20 тисяч квадратних метрів. Та поки взялися за перехрестя Нігояна й Івана Мазепи. Це ділянка національної траси М-30. Там працюють дві бригади і кілька одиниць будівельної техніки. Дорожники зрізають старе покриття й укладають новий асфальт. За декілька днів роботи вдалося полатати практично 4 тисячі квадратних метрів покриття. Загалом планують оновити майже 10 тисяч квадратів, обіцяють дорожники. Це покриття на проспектах Нігояна, Івана Мазепи та вулиці Київській. Ця ділянка нами запланована була відремонтуватися ще на початку року. І ми навіть розпочали роботи на цій ділянці, але з зведенням дії військового стану та з дії постанови 590 ми не могли виконати майже півроку. Ми тільки до неї зараз приступили відповідно до розпорядження, яке було наприкінці серпня місяця. Допомагають адаптуватися переселенцям та реалізують нові проєкти. Дніпро продовжує приймати людей з тимчасово окупованих територій та гарячих точок. Аби вони почувалися комфортно, молодь Дніпра створює необхідні умови. Займаються волонтерством, працюють на інформаційному фронті, а ще збирають гуманітарну допомогу, передають необхідне на передову. З останніх – сучасний медіа-центр. На такому майданчику молодь Дніпра разом з переселенцями планує створювати медійний контент, який несе правду і популяризує українську ідентичність. Ми отримали приміщення і відкрили невеличкий хаб молоді Луганщини. Працюючи далі, ми розуміємо, що потрібно більш масштабно згуртовуватись з громадою Дніпра і також написали разом з Молодіжною радою Дніпра проєкт, про який ви сьогодні чули, про відкриття медіа-центру. Це саме наш спільний проєкт, який стартуватиме близько до Нового року. Плануємо ще більше заходів для молоді, яка приїхала з зони активних бойових дій. Найголовніше для нас – це адаптація і нетворкінг між нашою дніпровською молоддю і молоддю, яка приїхала. І що дуже важливо, понад 200 тисяч молоді дніпровської – це наша цільова аудиторія, і тому щодня ми думаємо над тим, які проекти втілити і які проекти запропонувати міській владі і міському голові до реалізації на рівні міста. Всупереч усім та усьому. Про це розповідають зі сцени «Драмікому» у новій прем'єрній виставі. Стартувала вона цими вихідними. Оригінальний сценарій, наповнений документальними фактами та свідками війни, з додаванням пластики та авангарду. Про що нова театральна історія та хто її герої? Далі Дар'я Пшенична. «400 років боротьби» у півторагодинній виставі. У новій театральній прем'єрі «Драмікум» поєднав минуле та сучасне України. Вчителька написала: «Сьогодні занять не буде, залишайтеся в безпеці, слідкуйте за сиренами, спускайтеся з укриття, зберіть рюкзак». Всупереч – саме таку символічну назву має вистава. В її основі – унікальні міні-п'єси драматургів, свідків війни, а також документальні факти. В нашій виставі «Всупереч» є такі невеличкі тексти і сцени, і там і котів біженців, да, і руський воєнний, там взагалі і є там основна лінія – це наша героїня, яка саджає яблуню на протязі всієї вистави всупереч будь-яким подіям. Тому це такий творчий, я б сказав, конгломерат взагалі багатьох творців з усієї України. Актриса Валерія Лагода якраз та героїня, яка саджає дерево. Однак її роль складніша, ніж здається. Вона уособлює всю Україну. Кожен парус додає мені мудрості. Кожен рух соку від кореня до мати.
ти не маєш права просто якось, не знаю, зробити щось не так, десь не дограти, десь щось зробити якось неправдиво. На тобі величезна відповідальність. Я відчуваю це і несу гордо це звання молодої України. Намагаюся відтворити цей образ на сцені. 25 акторів на сцені театру проживають історії воїнів та постраждалих, аби у глядача пройняло серце. Вистава досліджує нашу історію – це поєднання документального та ігрового жанру. І приходить з часу минулого в час теперішній. І сьогодні, як згадайте самі, початок 20-го століття, і сьогодні твориться українська держава. І ми разом з глядачами в залі повинні її створити. Думка глядача щодо вистави важлива, однак не менш важлива є оперативна рефлексія на сучасну театральну подію. На допрем'єрний показ драміком запросив критикиню з Києва. Ще в жодному театрі України, наскільки я знаю, немає настільки живої, настільки актуальної вистави, яка б відображала, розповідала про ті емоції, які ми всі зараз відчуваємо. Тобто це наш живий досвід, ми всі живемо у війні. Прем'єра всупереч відбулася цими вихідними. Однак отримати враження театральні прихильники можуть і в інші дні. Актуальний розклад вистав на сайті Драмі.ком. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Після випуску новин про погоду. Дякуємо, що залишаєтесь з «Відкритим». Ми – мужня країна, Україна.